удар по батьківщині. Партія Кличка обганяє команду об'єднаних опозиціонерів. Подарунок на путінський ювілей і газова свиня для України. Запущено другу чергу Північного потоку. Жебраки від науки. Українські вчені погрожують голодними бунтами. Видоїти кандидата. Хто і скільки примудряється витягти із кишень претендентів на мандат. Новий робочий тиждень розпочинає інформаційна служба каналу ТВАЙ. У студії програми сьогодні традиційно Олексій Ліхман. Я дуже радий вас привітати. Уцілілий охоронець із каравану дає перші покази. Про це повідомило видання «Комсомольська правда». Павла Феденькова перевели з реанімації у звичайну палату. За словами медиків, стан здоров'я потерпілого покращується. Феденьков уже може говорити і навіть читати пресу. Свідок знаходиться під пильним наглядом правоохоронців. Під його палатою цілодобово чатують четверо міліціантів. Двоє з них озброєні до зубів з автоматами та у бронежилетах. Ще декілька стражів порядку безпосередньо знаходяться у палаті Феденькова. До таких запобіжних заходів вдалися, аби вбивця не прийшов до палати свідка і остаточно не зачистив сліди. Нагадаю, два тижні тому у каравані покупець розстріляв трьох охоронців, вижив лише Павло Феденьков. Удар по батьківщині. Партія Віталія Кличка обігнала у рейтингах об'єднану опозицію. Згідно з дослідженням, проведеним Фондом демократичні ініціативи з Київським міжнародним інститутом соціології, за останній місяць 5-відсотковий бар'єр долають 5 політсил. Лідирує партія регіонів, слідом іде удар Віталія Кличка, об'єднана опозиція «Батьківщина», комуністична партія та «Свобода». Остання вперше у рейтингах подолала прохідний бар'єр, але поки все ж таки залишається на межі похибки. Крім того, значно зросла кількість громадян, які ще не визначились, за яку політичну силу віддадуть свої голоси. Найбільше людей, які не знають, за кого проголосувати, у Східному та Центральному регіонах. Найменше – у Південному та Західному. Згідно з соцопитуванням, більшість громадян виявили бажання взяти участь у виборах. Так, 57% українців обов'язково проголосують, 21% іще сумнівається. За словами соціолога Ірини Бекешкіної, інша частина виборців не проти продати свій голос. Ми бачимо, що вона зменшилася у відношенні до попередніх опитувань. Тоді 73% відповіли у квітні, що вони безумовно не продадуть свій голос. Зараз ця кількість зросла майже на 10%, теж 83%. Ми розуміємо, що це декларативна поведінка, що люди відповідають так, як треба відповідати. Перевірка голосу. Відсьогодні в Україні відкрито списки виборців. Кожен громадянин може прийти на дільницю і перевірити свою присутність у переліку голосуючих, а також правильність внесених даних. На виправлення помилок та неточностей у виборчих комісій є лише два тижні. 22 жовтня буде затверджено остаточні варіанти списків. Запрошення ж на вибори громадянам мають розіслати уже до 13 жовтня. Недостатньо хворий. Тюремники не вважають стан здоров'я Юрія Луценка приводом для звільнення з-за ґрат. Навіть більше, вважають його задовільним і переконують, що екс-міністр знаходиться під їхнім постійним наглядом. Захисту ж ув'язненого пенітенціарники роз'яснили, що не мають жодних юридичних та медичних підстав для виконання їхніх вимог. Нагадаю, днями адвокати Луценка заявили, що в екс-голови МВС іще в СІЗО діагностували хвороби, які дозволяють пропонувати суду звільнити його від відбування покарання, і звинуватили керівництво колонії у тому, що те не робить нічого у цьому напрямку. Жебраки від науки. Українські вчені нарікають на нестачу фінансування та погрожують всеукраїнським страйком. Мало того, що недоотримали грошей в цьому році, пояснює голова профспілки Національної академії наук Анатолій Широков, уряд надумав обділити їх і в наступному році. У проєкті держбюджету на 2013 закладено 2,5 мільярди гривень, а це становить лише 65% від їхніх потреб. Якщо влада найближчими днями не почує науковців, на вулиці вони планують вийти у середу 10 жовтня. В уряді пояснюють, порівняно із 12-тим роком фінансування на 13-й все ж збільшено, хоч і не в тих об'ємах, яких хотілося б. Нагадаю, члени Академії наук уже виходили пікетувати Кабмін цієї весни. 3 тисячі, вибачаюсь, 111 гривень – середня зарплата у Академії. Ще в радянські часи за оплатою праці ми не були першими, але третє, десь максимум четверте місце стабільно займала наука і наукове обслуговування. Ну, зараз ми десь там знизу пасемо. На науку грошей немає. Але всі ж люди, хто не сліпий, бачать, як дерибанять мільярди і мільярди з державного бюджету. Так, заложено в бюджеті, в тому варіанті, який ми представили Верховний Совет, увеличення на заробітну плату і на приобретення необхідного
оборудования лабораторного. И сейчас вот мы ведем, наша рабочая группа правительства ведет переговоры с руководством академии. Обібрати кандидата за його майбутнього мандата. Сезон передвиборчих заробітків у розпалі. Аби завоювати довіру виборця, претендента на парламентські крісла смітять грошима, як ніколи. Це відзначають політтехнологи. На кандидаті ж заробляють усі комунелінки. І суми, про які йдеться, вражають кількістю нулів. Яка вона, ціна мандата, Олена Зоріна рахувала. Робота на сезон передвиборчий. Ви пунктуальні, обіцяєте не курити на робочому місці, читати лише агітлітературу, тоді вам пряма дорога у намет. 10-12 годин без перерви на обід – такі умови праці. А от зарплата, переконують усі як один агітатори, лише їм сниться. Я за ідею стою. Да, ми не за гроші. У нас безкоштовно. Гривень 100 заробляєте за день? Здесь определенное время, за которое время идет оплата. Який він прайс агітатора, можна легко дізнатися з інтернет-оголошень. Персонал на вибори партії почали шукати ще з травня. За роздачу листівок, тримання стягу на мітингу чи агітацію по квартирах пропонують в середньому 20 гривень за годину. День у наметі коштує 150 гривень. Найдорожча робота – це чіпляти стяги на балконах. Коштує 200 гривень щоденно. Маєте юридичну освіту та ще й знаєтеся на виборчому законодавстві, тоді у вас є шанс виграти золоту акцію, стати представником партії у Центрвиборчкомі. Хоча там теж ТВА й переконують, що працюють не на зарплату. Ця робота не оплачується, тому що, мені здається, як народний депутат, я отримую ще заробітну плату. Ви працюєте задарма чи за гроші? Я думаю, що навряд чи я вам це скажу. Від держави нічого не отримую. А інші питання – це мої відносини з Комуністичною партією України. Наближені до так званого мозкового центру і самі штабісти – найвища каста. Тому їхні заробітки значно вищі, за агітаторські, каже політтехнолог Тарас Березовець. За ім'я можуть заплатити сотні тисяч доларів спеціалісту. Розцінки в різних партіях приблизно однакові. За словами Березовця, піарник у виборчому штабі кандидата-мажоритарника може заробити від 1,5 до 3 тисяч доларів на місяць. Зарплата керівника штабу того ж кандидата коливається від 10 тисяч гривень до 15 тисяч доларів. А от вершки знімають наймані консультанти, технологи, політологи. Їхні гонорари можуть сягати кількох сотень тисяч доларів. Політолог Кость Бондаренко про ці цифри знає із власного досвіду, але спілкуватися про свої заробітки відмовляється, аби колеги не заздрили. Я не буду говорити, це не зовсім етично стосовно до моїх колег. Тобто щедрі? Вони завжди щедрі, вони знають, що політика – це є елемент бізнесу. На цьогорічних парламентських виборах партії мають просто астрономічні бюджети, зізнається Тарас Березовець. Адже це репетиція перед президентським волевиявленням. Головні конкуренти – партія регіонів і об'єднана опозиція витратять на кампанію приблизно однаково – по 100 мільйонів доларів. Стільки ж і партія Королевської. Вдвічі менше комуністи. Бюджет удара Кличка сягне 30 мільйонів доларів. Рекордно мало коштуватимуть перегони «Свободі» – лише 3 мільйони доларів. Найщедріші партії, які платять, звичайно, це партія регіонів, партія Королевської і комуністи. Кандидат за мільйон доларів. Таку суму вибори влетять мажоритарнику. Заявили ТВА й одразу кілька експертів. Хоча й ця цифра досить приблизна, розповідає координатор виборчих програм громадянської мережі «Опора». Ольга Івазовська стверджує, свої кошториси претенденти ретельно приховують, бо досить часто вони у тисячі разів більші задекларованих доходів кандидата. Оплата праці штабістів досить часто – це є таємниця за сім'ю початками, тому що, перше, це люди, які офіційно не працевлаштовані, друге, штаб не є навіть юридичною особою, і будь-які витрати часто здійснюються або з бюджету політичної партії поза виборчим фондом, або з кишені кандидата. Офіційні бюджети, витрачені партіями і кандидатами, стануть відомі лише після завершення перегонів. Але тоді, стверджують експерти, навряд чи хто порівнюватиме їх із сумами, які справді пішли на кампанію. Олена Зоріна, Данило Городецький та Анна Скибенко. ТВА.
Новий виток молочної війни. Тепер Росія знайшла в українському сирі кишкову паличку. З 15 жовтня Россільхознагляд обмежує поставки цього продукту підприємства «Дубномолоко». Це не перша компанія, продукція якої від початку місяця заборонена для ввезення в сусідню державу. 4 жовтня Россільхознагляд заборонив експорт 8 українським підприємствам, котрі виготовляють сир, масло, ковбасу, яловичину та свинину. Серед претензій сусідів було зазначено наявність на заводах прострочених миючих засобів, відсутність приміщень для прибирального інвентаря і недостатню кількість мишоловок. Нагадаю, в серпні російський орган контролю вилучив 2 українські компанії з реєстру підприємств, що можуть ввозити продукту на території країн Митного Союзу. Це Росія, Білорусь та Казахстан. Україну полонила негода. Цієї ночі в високогір'ї Карпат випав сніг, а центральними та північними областями прокотилися зливи. Сильний дощ із градом перетворив Кіровоград на Венецію. Дощова вода залила підвали і оселі містян. Рівень води на вулицях міста сягнув метрової позначки. Зливні колектори просто не впоралися із великою кількістю опадів. Декілька десятків автівок у прямому сенсі просто плавали центральними вулицями. Людям у заблокованих машинах довелося пластиковими пляшками вичерпувати воду із салонів, аби не потонути. Рух транспорту було майже повністю заблоковано. Скільки збитків наробила негода, поки не підраховували, тим більше, що покращення погодних умов синоптики найближчими днями не прогнозують. Дощі не припинятимуться, а от температура повітря знизиться. Журналісти ТВАЙ продовжують з'ясовувати, хто замовив атаку на наш канал. Як раніше дослідили мої колеги, за переслідуванням ТВАЙ, наїздом податкової та відключенням сигналу стоять люди, наближені до 2 впливових провладних олігархічних груп. Чому вільний медіаресурс став їм на заваді і чи не координують вони свої дії у наступі? Про це ми вирішили розпитати експертів медіабізнесу. Єдине, чого не вистачає нам для, в кавичках, повного щастя, це міжнародна ізоляція в зв'язку з наїздами на свободу слова і попытка закрити независимые СМІ. І створювати президенту імідж преслідувателя независимих мас-медіа вигідно совершенно определеним лицам в його окруженні. А хто ті лица, як говорить наш президент, надумайте самі. Тобто определеним людям – це Льовочкин? Так. Да. Тобто фактично, если вы проследите бизнес-связи группы, которую он представляет, которую принято в узких кругах называть группой «Росукрэнерго», то вы поймете, что это и в группе по бизнесу выгоднее сотрудничество, например, с российским вектором, чем с западным вектором. По поводу сына президента, это то, о чем я говорила полунамеком, я сейчас могу сказать это прямо. Очень выгодно кое-кому на Банковой напрямую указывать на сына президента, делая его крайним и виноватым. Очень выгодно. Потому что, опять-таки, если бы сейчас речь шла о частотах, тогда, может быть, можно было бы эту версию рассматривать. Сейчас же речь не идет о частотах. Поэтому уничтожать ему сейчас канал TVI, смысл ради чего? Из принципа, ну, извините, при всем уважении к телеканалу TVI, но, наверное, все-таки у него есть какие-то другие приоритеты в этой жизни, я имею в виду сына президента. Да? Мозг, який ними керує, один и той же. Хіба що, може, тільки різні півкулі. Політичне замовлення, так вона жорстко ієрархована, вибудована дійсно вертикаль, і політичне замовлення на ті чи інакші дії може давати тільки одна конкретна людина. Тобто система не передбачає такого, щоб хтось в рамках якихось там демократичних процесів за власної ініціативи вирішив розбиратися з каналом TVI. Існує безліч способів для того, щоб створити проблеми каналу. Можна придумати тисячі причин для того, щоб ці проблеми пояснити чим завгодно, крім політики. Насправді, в основі всього лежить політична ситуація в країні і політичні претензії до каналу. Сьогодні триває у другій частині випуску. Будемо говорити, зокрема, про таке. Роздача мільйонів Нобеля. У Швеції стартував найголовніший тиждень науковців. Білоруський принц. Батька розповів про політичне життя свого 8-річного сина. Ідолопоклонство. Західна преса дорікнула росіянам за підлабузницькі святкування путінського ювілею.
Роздача призів за наукові відкриття. У Швеції стартувала 111-та Нобелівська премія. Першими оголосили переможців у галузі медицини та фізіології. Лауреатами стали науковці із Великої Британії та Японії. Біолог Джон Гердон отримав нагороду за досягнення у галузі клонування, а науковець Сен'є Яманаке навчився перетворювати зрілі людські клітини на стовбурові, тобто відтворювати молоді клітини, з яких можна вирощувати тканини будь-якого органа. Обидва вчені здійснили революцію, завважують у Нобелівському комітеті. За це кожен з них отримає 1 200 000 доларів. Це на 20% менше, ніж минулоріч, і рада директорів комітету зізнається, фонд Нобеля змушений економити, адже багато коштів іде на церемонію вручення та утримання адміністративного апарату. Син Олександра Лукашенка плаче, коли бачить на екрані свого батька. Про це президент Білорусі розповів в ексклюзивному інтерв'ю російському телеканалові «Мир». І уточнив, нащадок засмучується, коли тато не бере його на робочі зустрічі. Наприклад, на заводи чи сільськогосподарські підприємства. Адже маленького Миколу уже цікавить велика політика, точніше, сам процес. Саме тому хлопчик часто супроводжує батька на важливих заходах та під час закордонних поїздок. Білоруський гарант пожалівся на складний характер позашлюбного сина, але заспокоїв, що з Миколи виросте хороша людина. Раніше Олександр Лукашенко стверджував, що не готується саджати нащадка у президентське крісло, однак пізніше натякнув, що вже в 30 років той буде готовий замінити батька на високому посту. Грузія буде жити по-іншому. Найбагатша людина країни, мільярдер Бідзіна Іванішвілі, оголосив склад нового уряду. Себе – майбутнім прем'єром, а найближчих соратників – віце-прем'єрами та міністрами. Зокрема, карколомна політична кар'єра світить легендарному футболістові Кахі Каладзе. Ким він стане – дивимось далі в огляді. Рівно тиждень політичних консультацій і переможці виборів оголосили склад свого уряду. Зі звітом перед грузинами особисто виступив майбутній прем'єр-міністр Бідзіна Іванішвілі. Він, щоправда, ще не має грузинського громадянства, та сподівається, що суди швидко вирішать це питання, і він стане на чолі міністерської команди. Переговори відбувалися максимально чесно і прозоро. Усі майбутні міністри дізналися про своє призначення тільки 15 хвилин тому. Перед нами серйозні виклики. Спершу ми добилися мирної зміни влади, а тепер наше завдання – стати по-справжньому народним і по-справжньому чесним урядом. Міністерські портфелі розподілили між опозиційними партіями та друзями майбутнього прем'єра. Так, віце-прем'єром в уряді працюватиме екс-гравець київського «Динамо» та італійського «Мілана» Каха Каладзе. Міністерство закордонних справ очолить родичка та прес-секретарка Іванішвілі Майя Панджакідзе. Армію та поліцію очолять відомі опозиційні політики Іраклі Аласанія та Іраклі Гарібашвілі. При цьому з 20 міністерських посад 7 досі вільні. Хто займатиметься в уряді фінансами, економікою та енергетикою, поки не вирішили. Усе це дуже хороші новини. Зрозуміло, що до уряду увійде широке представництво різних політичних партій і груп. Буде багато компетентних людей, усім їм доведеться домовлятися. Це добре з погляду балансу сил та розвитку демократії. З понеділка робочі групи грузинської мрії починають входити в усі державні установи, щоб гарантувати безболісну передачу влади. Протягом 2 тижнів, поки не збереться новий парламент, який і затвердить уряд Іванішвілі, вони перейматимуть досвід роботи старої команди. Водночас Бідзіна Іванішвілі заявляє, що продовжить реформи і захищатиме інтереси Грузії на всіх фронтах. Вже відомо, що його перший закордонний візит буде до Сполучених Штатів. Нет об'єктивних даних, що то, що може змінитися вектор внешньої політики. Наоборот, я вважаю, що вот прозападне направлення зараз стане більш продуманим, не буде таким, знаєте, емоціональним. На кардинальну зміну зовнішньої політики не очікують і у Москві. Попри те, що Бідзіну Іванішвілі називають проросійським політиком, оскільки свої мільярдні статки олігарх заробив саме у Білокам'яній. Главний камінь приткновення в наших отношеннях, а іменно вопрос Южної Осетії і Абхазії, рішен бути не може. Ні Росія, ні Грузія, хто би там не був у власті, не готова прийняти точку зрення іншої сторони. Ще не отримавши посади, Бідзіна Іванішвілі обіцяє, що через 2 роки подасть у відставку. Щойно виконає усі передвиборчі обіцянки. Та не лише у цьому його ексцентричність. Мільярдер заявляє, що не хоче переїжджати до державної канцелярії. І каже, керуватиме країною із свого розкішного бізнес-центру. Юлія Куценко, ТВА.
Північний потік запрацював на повну міць. У Росії запустили другу гілку газопроводу. Його маршрут пролягає через територію 5 держав, а це понад 1200 кілометрів. Разом з першою ниткою Нордстріму, яку запустили менше року тому, до Європи постачатимуть більше як 55 мільярдів кубометрів російського газу. Загальна вартість проєкту перевищила 6 мільярдів доларів. Такі кошти вклали, аби постачати блакитне паливо до ЄС в обхід України. Мої перші наслідки – транзит природного газу територією нашої держави протягом останніх 8 місяців вже скоротився на 20%. Як вітають монархів? Народні привітання Володимиру Путіну межували з ідолопоклонством. Таку оцінку 60-ті річниці російського гаранта дали провідні європейські ЗМІ. Зокрема, британська «Гардіан» дорікнула росіянам за надто підлабузницькі подарунки. Як приклади, навела жінок, які безсоромно фліртували у відеоролику, присвяченому Керманичу, і чоловіків, які не полінувалися залізти на вершину Кавказьких гір з його портретом. Видання зробило висновок, що перед Путіним вклонялися немов перед королем. Апогеєм прислужництва став документальний фільм про життя президента, відзнятий телеканалом НТВ. Це вже пише газета «Індепендент». А французька «Le Monde» закинула, що з аналогічним розмахом день народження своїх лідерів святкують лише у Північній Кореї. По всій країні «Молода гвардія», молодіжна організація «Єдиної Росії», підготувала акції до дня народження, марші, показ плакатів, читання віршів та передачі величезної кількості дитячих малюнків до Кремля. Усе для того, аби заслужити прихильність господаря. І попри зауваження іноземних ЗМІ, телеканал НТВ став таким собі маленьким майданчиком для критики чинної влади. Щоправда, лише у розважальному шоу. Під звуки хіп-хопу світська левиця Ксенія Собчак перемивала кісточки органам влади. Вона пригадала, як міліція провела в її квартирі обшук та забрала у неї кругленьку суму грошей. А колишній депутат Думи Геннадій Гудко пожалівся, що екс-колеги несправедливо відібрали у нього мандат. А от ведучий телепередачі «У світі тварин» Микола Дроздов співав про політ російського президента із журавлями. Лето было, прямо скажем так себе, пока я надрывалась в политической борьбе. Цепные псы режима обшмонали мой дом и изъяли все, что нажито непосильным трудом. Все мы помним, как красиво над просторами полей человек стал капитаном стаи рыжих журавлей. Без такого дельтаплана нынче птица никак. Нужен умелый и мудрый вожак. Если им нужна подмога, то я всегда готов за собой повести стаи певчих дроздов. Оце все на сьогодні. Дякую вам за увагу і зустрінемось завтра.